Розминка під виконкомом. Так 19-річні футболісти показово апелюють до міських обранців. Допоки спорткомплекс «Поділля» на реконструкції, тренуватися молодим спортсменам ніде, каже їх тренер. Тренуємося на палаці творчості. Буває таке, що взагалі не тренуємося. Робимо пробіжки. Через рік-півтора команда буде дуже сильна. А умов для розвитку як дитячого футболу в Хмельницькому немає. Немає. На протязі вже дуже довгих років. Та причина футбольного страйку, каже міський голова, криється у кадрових призначеннях в освіті. На 5 місяців з міського бюджету на футбол виділено 1 000 000 гривень. Вже освоєно близько 200 тисяч. Причина дуже проста – це 17-й ліцей. Непродовження контракту з мамочкою президента клубу. І після того, як контракт був не продовжений, після того це от все власне почалося. Да? Якби контракт був у Спані Бейдерман підписаний, то її син, президент клубу, як із самого початку, так і зараз би розказував би всім, що міська влада допомагає так, як ніколи до того ніхто не допомагав. На засіданні депутати розглянули більше 60 питань, а от розширити виконком до 14 осіб депутатам вдалося не з першої спроби. Врешті представник від громадськості на таємному голосуванні недоотримав 2 голоси, тож місце поки вакантне. У залі засідань депутати спробували піти на зустріч учасникам ініціативної групи будинку по вулиці Проспект Миру. Там жителі потерпають від руху транспорту під вікнами, тому пропонують дорогу заблокувати, а поліція та медицина – проти. Тому проїзд транспорту там вирішили просто розширити. Демонтувати сходи там, де є вихід Правильно. На вулицю Свободи, це покращить розгрузи. Але щодо блокування, в будь-якому разі, більшості, окрім мешканців будинку, ніхто свого погодження не дає. Мають зауваження до міської влади і підприємці. Вони проти того, аби МАФи в Хмельницькому зносили. Кажуть, таке мають робити лише з незаконними спорудами. В управлінні торгівлі наголошують, порядок демонтажу споруд має затвердити виконком. Демонтаж тимчасових споруд, які законно встановлені в місті Хмельницького, ніяким чином їх стосуватись не будуть. Рішення про демонтаж в будь-якому випадку приймає міськвиконком. Ми тільки затверджуємо положення про порядок демонтажу. На сесії міської ради обранці затвердили програму соціальної підтримки учасників АТО на 2 роки. До кінця 2016-го для протезування та відшкодування комунальних платежів з бюджету виділено більше 2 000 000 гривень. Тетяна Москальчук, Роман Судаков. Новини телеканал ТВ7+.